це от зелених, да? От мужчина. Народний депутат. Я зелений, да. Так, значить, мужчина, дивіться. Я вам поясню. Але я попросив би з повагою все ж до особистості, щоб ми це не переходили. Це від мене з повагою, розумієте? В цьому випадку. Значить, дивіться. Заходить російські війська в Луганську область, вимикають там українське телебачення, вмикають пропагандистів Кремля, промивають 24 години на добу всім мозги про те, що бандерівці – це фашисти. Надалі, через буквально кілька місяців, ми маємо іще одну точку зору у наших людей, теж українців, які вважають, що бандерівці – фашисти. І давайте ми теж будемо з нею рахуватися тепер. Оце те, що ви зараз сказали, розумієте? Дивіться, дивіться, оце, що ви зараз кажете… Україна, я не закінчила, закінчую. Україна має бути українською. Вона має свою історію, ці історії Росія – ворог. От те, що це не обговорюється. Це ворог, який сидить в головах українців. І ми будемо воювати за кожного українця в ньому самому. Пойміть, ви прийшли і підете, тому що ви це болото, яке нам не дає убивати російського окупанта. Через вас ми не можемо добратися до наших ворогів. Через вашу прибацану партію. Через вашу кончену монобільшість. Наша кончена монобільшість. Ви ідіот, мужчина. В Верховній Раді завдяки вашій політиці протягом 5 років. Які наші політиці? Я взагалі на війні протягом 5 років. Ми намагаємося в нашій країні мир зробити. Ви в синьому галстукі, де ви були ці 5 років? Це набір. Поки ми в землі сиділи і їли її. Де ви були? Розпалюєте. Ні хрена не зробили. Розвлікали в банях Російську Федерацію. А не звинувачувати гниди українські. Зелена влада – це українські гниди. Чи фашистами, чи ким ще ви це ви фашист. Ви не фашист. Я не знаю, що там, які нижча раса якась. Давайте дамо таки відповісти. Ні, давайте пані Нарту. Три рази перебили. Пан Гетьманцев, будь ласка, завершіть свою думку. І просто все, не треба йому своє, він все сказав. Все. Ну, ми долучимо. Ми все послухали. Ми долучимо. Ми долучимо пана Гетьманцева, чи хоче Давайте коротко. Я хотіла би, щоб всі телеглядачі знали, саме ця людина відповідальна за збільшення тарифів, саме ця людина відповідальна за те, що офшори тепер не оподатковуються, і саме ця людина винна за те, що створилося Бюро економічної безпеки, яке тепер має право кошмарити всіх без жодної судової санкції. Це складно коментувати, але я про це говорила в такому контексті. Це ще раз довело, що у нас абсолютно не діють жодні закони, крім одного єдиного. Один закон у нас діє. Цей закон, який у нас діє, називається законом причини і наслідку. Це закон детермінізму, філософії він так називається. І якщо колись суспільство зробило помилку, то воно за ту свою помилку буде жорстко відповідати. І оце те, що ми бачимо, це найглибша яма морального падіння. А там, де немає моралі, не встоїться жодна інша сила і не встоїться ніяка держава. Тобто, якщо би були покарані люди ще, я сягаю дуже глибоко, пригадуєте, з'їзд такий був у нас в Сіверсько-Донецькому, ще перед виборами Віктора Ющенка. Жодного сепаратиста на цьому з'їзді в Сіверсько-Донецькому не було покарано. Навпаки, було викликано таку структуру, яка назвала себе партією регіонів. Ця структура ожила знову після Майдану, переназвавшись на ОПЗЖ. А слуги чужих народів – це такі собі жовтенята і піонери ОПЗЖ, і такий собі місточок від «Слуг народу» до партії політики Путіна. Їхня модель поведінки – це модель поведінки бандитського світу. Вона абсолютно несумісна з тими критеріями і з тими цінностями, які представляв, скажімо, кандидат Руслан Кошулинський, який до екзитполів 6-ї години мав перший результат. А після екзитполів, після 6-ї години, його результат різко почав зменшуватися, але збільшуватися кількість виборців на виборчих
ваших дільницях. Скажіть, будь ласка, це коли українці з своїх гір спускалися після 6-ї години і йшли на виборчі дільниці? Зазвичай українці дисципліновані, ті, які відповідальні, і знають, що треба проголосувати, то вони йдуть голосувати відразу після церкви. Тобто це зроблено те саме, що зроблено в 2014 році, коли «Свобода» не потрапила до парламенту, коли ми набирали 5%, в Луганську підняли кількість виборців, і вже ми зупинилися на 4,80 там з чимось, я не пам'ятаю, скільки то було відсотків. Хтось за цю технологію когось карає? Ні, не карає, тому що не працюють закони. Натомість працює закон природи, а ми маємо оце зараз колосальне виродження. І ще один цікавий нюанс. Навколо цього того велюра, я не можу назвати, ідентифікувати його жодним ні прізвищем, ні іменем, бо це якась купа, ну я не знаю чого. І стоять якісь два рудоволосих, жидобородих потвори. Що це за тварюка? Одна ця тварюка носила квіти в Одесі після того, коли наші там добре піддих дали сепаратистам у травні, так? Воно нещастя, слуга народу тепер кладе до них квіти. Друге нещастя, колись отут сиділо замість мене, а тут сидів пан Синютка. І я йому обіцяла, що заїду в морду, якщо він буде так активно себе поводити. У вашу студію він вже більше не приходить. Він знайшов собі місце там, у Прикарпатті, середовище, яке творять для нього слуги народу. І якщо наше суспільство спокійно це ковтає, значить воно заслуговує на такий бе. І це ви маєте відповідь на запитання, чому у нас війна, чому так звана ескалація конфлікту, як вони це називають, а насправді кульмінація війни триває, тому що всередині суспільства неймовірний і дикий безлад. Як бачите, тут зійшлися дві, на мою думку, два кримінальних угруповання. Одне угруповання називається Б, а інше угруповання називається Ш. І оце угруповання Б і Ш, як ті два козлики стали накладкою, то вчуть собі голову. Нам залишається купити копкорн в тій ситуації, зробити собі файної кави, можна дати дві крапельки коньяку і спостерігати, як оце тіло, що називається Вірастюк, це реально тіло, мішок з тельбухами, залізло в політику. Хлопе, хочеш тягати собі трамваї, маєш мощні зуби, нема базару, тягай собі трамваї і нехай тебе хтось вважає сильним чоловіком, бо я таких не вважаю за сильних чоловіків. Отже, висновок того всього, що я сказала, там, де нема моралі, не буде держави. Там, де немає нації, держави також немає. І кожне суспільство заслуговує на те, що воно обирає. Суспільство дало відповідну кількість голосів тому, що є, так би мовити, стронгмен його називають. Ну, реально, це краще вже навіть тим словом означити, ніж якось його українською мовою називати. Може вам нагадати, як воно все раз вбрало в 95-му кварталі в зелену спідничку? Чи може вам нагадати, як цей хлоп одягнувся в сукенку жіночу? Про що ми говоримо? Це глибина падіння. Як би це не виглядало, але це народні депутати, і вони там були. Я лише скажу, що ми працюємо у прямому ефірі. Ми не завжди розділяємо те, що говорять наші гості. Це ми мусимо давати цей дисклеймер, так? А ну ви слухаєте і робите свої висновки. Погоджуюсь з вами, що все є. А питання в тому, що українських суддів недостатньо для реформування, але тим не менше. Ну, інших в нас не буде. Ми не можемо ще сюди нам суддів запрошувати з інших країн. Я відповім на всі питання, але ви згадали про судову систему. У мене викликало її застереження, чому немає з боку суспільства реакції щодо рішення суддей. Тобто, чому судді, як в багатьох цивілізованих країнах, не несуть певною мірою відповідальність перед суспільством за свої рішення. Тобто, до них не звертаються після того, як вони приймають ті чи інші несправедливі рішення. Нагадаю, що у нас відсоток оскарження рішень судів менше 20%. Фактично 80% значить влаштовує. Ну це окрема тема. Знаєте, кілька зауважень щодо того, що було сказано. Ось тут пан Безсмертний, так, мені трошки, ну, є не чітке зображення, тим не так, менше, пан Безсмертний, він, ссилаючись на доповідь гуру, говорив щодо того, що там ми в чомусь не подаємо інформацію, не додаємо інформацію, неправильно трактуємо. Так ви ж ссилалися на доповідь головного управління розвідки, яке перезапущене відповідно до нового фінансування, збільшеного на 3 мільярди гривень для розвідувальних органів в найбільшому за історію України бюджеті на сектор безпеки та оборони. І відповідно
прийнятого в тому закону про розвідку. А знаєте, як представник комітету з нацбезпеки і оборони розвідки, який у нас був перший законопроект про план оборони, тому що плану оборони країни з задіянням всіх міністерств і відомств просто не було після навіть 2014 року. І багато чого такого було, що я навіть не можу зараз розказати, тому що це знову підпадає під закон про державну таємницю. Тому питання реакції парламенту теж воно, м'яко кажучи, своєчасне. І нагадаю, це перша постанова в історії України і історії безпосередньо агресії Російської Федерації, де війна названа війною, а саме українсько-російським збройним конфліктом, що є нічим іншим, як синонімом війни. Ну, не і зовсім. Тут вже знову ж ми повертаємося до питання. Це не є синонім війни. Я перепрошую, є... Я у нас є філолог Ірина Фаріон, яка точно може пояснити, що є синонімами, що не є. Ні, ну є правило, якщо сторона, яка нападає, ми завжди її кажемо першою. Тому в нас російсько-українська війна. Можемо? Мені важко коментувати і перебувати в такій дискусії перебивання, тому що я все-таки на зв'язку з вами скайпом. Так ось. Просто є певні маніпуляції, коли упускають прикметник збройний і говорять, ну конфлікт – це ж не термін. Українсько-російський збройний конфлікт – це є термін війни. Але ми не про терміни, а ми про те, що зараз дійсно ми в складній ситуації, коли ми не можемо зупинятися в рамках збереження, відновлення і настоювання на питаннях, що є принциповими для України. Ми не можемо відміняти ту роботу РНБО, яка запланована на 2021 рік. Тому що це ми будемо робити крок назад щодо нашої ж національної безпеки. Звичайно, ми працюємо в міжнародному полі, ми працюємо постійно перебуваючи на зв'язку з партнерами. Але найгірше, панове, як би банально не звучало, найгірше, що може нас зробити, це зараз розколювати суспільство і наше ж середовище, ті ж дискусії, що зараз в залі, говорячи про оці всі наративи зради. Фактично ви транслюєте те, що очікує Російська Федерація. Я нагадаю невеличкий приклад, навіть з моєї особистої сторінки в соціальних мережах, я його навела. Якщо ви відкриєте типове агентство там Російської Федерації по типу Russia Today, тощо ви можете просто подивитися, які наративи вони використовують останнім часом, і вони дуже сильно співпадають з тими, що є такими негативними в рамках наших дискусій. Тому, ну, дивіться, ну, пані Мар'яна, ви вже зачепили, це важливо тема. Ви кажете, що в пані Мар'яна, я мушу вас перебити. Давайте вже тоді конкретніше. Ви кажете, що в нас в студії лунають наративи, які використовує російська пропаганда. Давайте конкретно. Ну, якщо ви маєте факти, будемо поговорити. В тому числі президента і ту реакцію, ту колосальну роботу, що ми зараз проводимо. Тому, ні, та це звичайно, безумовно, це колосальна робота, але, ну, дивіться, ми починаємо з неправильних визначень. Журналісти, які вважають себе журналістами українськими, називають те, що відбувається на Сході, російсько-українська війна, тому що Росія на нас напала. Ми не починали цю війну, ми не починали цей збройний конфлікт, як ви кажете. Це якщо в документі постанови йдеться про те, що збройний конфлікт і ще й українсько-російський, то в мене, як вперше за все, як в журналіста, тому що я ним є, в мене є дуже багато запитань, тому що це неправильне формулювання. Це не так, це не те, що відбувається на Сході України. Олег Синютка, Ірина Фаріон і, ну, рух Рухаємося далі. Ну, по-перше, я хочу згадати, що під час виступу головнокомандувача Збройних сил, начальника Генерального штабу, представниця «Слуги народу» зробила висновок, що треба звалювати з країни. І до того часу, поки не буде публічного засудження зі сторони монобільшості таких речей, я до пані Мар'яни питань в принципі не маю. Друга річ. Я вважаю, що поки у нас триває російська агресія, поки у нас сьогодні є надзвичайно серйозні проблеми з обороною країни, ми не ділимось на владу і опозицію. Ми тут повинні виступати єдиним фронтом, і все, що залежить сьогодні від європейської солідарності, як від опозиції, незважаючи на це, ми готові зробити будь-що для того, щоб підсилити позиції України в оборонній сфері і на дипломатичному фронті. І третє, я хочу повернутись до фахових висновків
пана Романа Безсмертного. Нам насправді вже запізно сьогодні говорити про ті речі, про які «Європейська солідарність» говорила місяць тому. А місяць тому ми казали, що на передову треба повернути контрснайперські групи, треба відновити авіарозвідку і треба зробити елементарні речі протидії російській агресії. Сьогодні цього замало. В тій ситуації, в якій сьогодні потрапила Україна, нам треба дуже серйозно подумати про протиповітряну оборону. Я сподіваюся, що такі розмови ведуться про те, що ми розмовляємо із нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами про посилення нашої системи протиповітряної оборони. Я брав участь у 2015 році в будівництві трьохешелованої лінії оборони на Сході. І я вважаю, що ці три лінії дадуть нам можливість на сухопутних напрямках, якщо противник не застосує ракетного озброєння, якщо противник не застосує авіаударів, дуже серйозно тримати оборону. Я вважаю, що сьогодні закриття країни з повітря, протидія ракетним ударам потенційного ворога, це сьогодні є питання дуже-дуже серйозне для протидії агресору. І тут питання збільшення фінансування, що, на жаль, було провалено українських ракетних систем «Нептун», ракет класу «Земля-Земля», воно сьогодні є дуже важливе, воно б серйозно посилило оборону нашої держави. Друга частина – це дипломатична складова. Ми позавчора отримали дуже серйозний дипломатичний удар. Про Україну почали говорити без України. Чи були зустрічі Меркель, Макрона і Путіна? У нас відповідна картинка з'явилася, от Олег Синютка її фактично коментує. Без українських представників. Так, були. Але перед цим наші західні партнери узгоджували позицію з українською стороною. І в комюніке, які виходили, там були чіткі формулювання, які були узгоджені з українською стороною. Зараз ми отримали безпрецедентний за останні роки акт. Коли французька сторона видала своє комюніке, німецька сторона своє, ну, на російську постановку питання я не буду зважати, але вони видали свою версію того, що відбувалося. Це є надзвичайно серйозний дипломатичний удар для нашої країни. Нам необхідно відновити синхронізацію наших дій. Я не буду вдаватись в дискусії стосовно Сполучених Штатів і Британії. Нам сьогодні дуже важливо ті позиції, які ми мали на дипломатичному фронті, відстояти і укріпити, тому що без двох складових – військової і дипломатичної – ми справді стаємо мішенню для посилення російської агресії. Нам сьогодні дуже важливо із статусу об'єкта міжнародної політики, в який ми перетворилися, повернутися у статус суб'єкта міжнародної політики. І ще раз хочу підкреслити, так ми бачимо прорахунки влади. Але на сьогоднішній день в міжнародній політиці, в дипломатії, в обороні немає влади і опозиції. Все, що від нас потрібно, ми будемо голосувати в парламенті. Якщо потрібні знання і досвід, ми готові їх надати, тому що мова йде тут не про слугу народу. Це тут дуже важливо. Ясно. Мова дуже сьогодні важливо. Йде про безпеку української держави. А загрози, хочу ще раз апелювати до пана Романа, є направду на сьогоднішній день одні із найсерйозніших за останніх, напевно, 4 роки. Зараз дамо усім слово, я лише хочу прокоментувати цю картинку, яка в нас з'явилась. Тобто три президенти зустрічаються без України, на жаль. Наш президент є, ну, ніби спостерігачем за цими подіями. І там у нас написано реформи, на які ми заслуговуємо. Тобто картинка іронічна, але всі ми знаємо, про що йдеться. Йдеться про цей ланцюг, який є в нашого президента на шиї, і розмір якого на цьому тижні Володимир Зеленський збільшив на кілька ось цих елементів. Ну, як би це не звучало, це факт, він відбувся. Це дуже серйозно посилило обороноздатність держави. Ми сьогодні це бачимо, дуже серйозний крок по посиленню обороноздатності. Ці чотири ланки, вони стають основоположним стержнем в системі оборони України. Ірина Фаріона, далі наші військові також висловляться. Отже, спочатку політичний контекст, а потім філологічний. Політичний контекст цієї загрози, яку ми маємо сьогодні в її кульмінаційному вияві, полягає в тому, що нас з самого початку цієї війни було загнано у мінський формат. І обличчя цього мінського формату ми бачимо. Це бізнес-партнери Путіна. Вони ніколи не будуть діяти на користь України. Вони будуть діяти винятково у своїх бізнес-економічних інтересах. Крапка. Ні Макрон, ні Меркель. Друге.
що є фундаментальною помилкою і що призвело до теперішньої ситуації. Закон про ОРДЛО, який від року до року переголосовується, а закон про ОРДЛО – це фактично легітимізація влади Путіна на окупованих територіях. Третє. У всіх тих наративах, про які сказала представниця «Слуги народу», ми не використовуємо найважливішого слова, тому ми не перемагаємо. Це найважливіше слово – це перемога. Тобто концепційна помилка Зеленського полягає в тому, що він весь час вомпить, неє, виє і поводить себе як остання гнида про мир. Коли Україні війна, не говорить про це слово з трьох букв, бо воно дорівнює іншому слову з трьох букв. Коли в країні війна, говорять про перемогу. Коли в країні війна, запроваджують воєнний стан. Свобода наполягала на запровадженні воєнного стану відразу в 2014 року. І навіть не на вибіркових теренах, які межують з територією ворога, а на всій Україні, аби вся країна відчула, що у нас війна. Що відповідно до останніх даних Організації Об'єднаних Націй, у нас загинуло 13 тисяч українців. І це горе не лише тих людей, які втратили своїх синів і чоловіків. Це має бути загальнонаціональним горем. І кожного дня, коли гинуть наші герої, у нас має бути вивішений синьо-жовтий прапор із чорної стрічкою. Але ми до такої міри здеморалізувалися вже, що ми перестали реагувати на смерті, зокрема на ті, які відбулися нещодавно 26 березня. Тому запровадження воєнного стану у всій країні свідчило би про те, що уся країна перебуває у стані війни і уся країна бореться. Це зовсім не означає, що кожен з нас має тут сидіти з джавеліном чи ще з чимось іншим. Кожен має свою царину, де він проводить велику свою персональну війну із московським агресором. Хтось в інформаційній сфері, хтось в бізнес-сфері, хтось там на передовій, хтось на дипломатичній царині. Усе це сукупно створює образ країни, яка бореться. Натомість ми створюємо образ країни, яка весь час ниє про перемир'я. Тим людям це стало вже не цікаво. Їм трошки було цікаво на початку. Тепер вони махнули на це рукою і зрозуміли, що якщо клоун, блазень очолює державу, то саме той час, коли абсолютно його треба вивести за лаштунки. Він на сцені був в 95-му кварталі. На цьому його сцена завершилася. Звідси ми маємо цю трагедію і ескалацію конфлікту, і танки, скажімо так, образно, на кордоні вже на півночі і на сході, і з боку Білорусі також. Себто, якщо би були правильні ухвалені рішення, якщо би був не мінський формат домовленостей, а будапештський формат домовленостей, якщо б ми провадили серйозні перемовини з Сполученими Штатами Америки і Великобританією, які були гарантами нашого суверенітету, ми би сьогодні цього не мали. Це мій політичний контекст, політично-воєнний. А тепер, шановна пані, філологічний. Якщо ви мені скажете, у якому словнику синонімів ви побачили слово «конфлікт» як синонім до війна, то ви мене переможете. Але мене, як філолога, перемогти не так просто. Тому, шановна пані, свого часу Конфуцій сказав таку класну річ. Якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Якщо ви щось неправильно робите, ви опиняєтеся в хаосі. Чи не здається вам, що ви зумисне творите цей контрольований хаос, заганяючи країну в абсолютну безвихідь і сплутуючи поняття? Тепер, як доктор філологічних наук, кажу вам, що основна функція мови – це функція точної номінації. Україні вбито 13 тисяч воїнів. Ви називаєте це конфліктом? Конфлікт може бути у вашій родині. Конфлікт у мене може бути з сусідом за земельну ділянку. Конфлікт може у мене бути і з коліжанкою. А у нас війна, національно-визвольна війна, яку ми провадимо з москалями від 1169 року. Якщо ваша свідомість історична до такої міри слабка, що ви цього не усвідомлюєте, то я рекомендую вам обкластися історичними книжками і прочитати позицію генерала Шухевича, головнокомандувача, який воював одночасно з німцями, з москалями і з поляками. І ніколи у його лексиконі не було слова «перемир'я», а було слово «перемога» і слово «боротьба». Тому
ми сьогодні завдяки Шухевичу, завдяки Бандері і перебуваємо в цій студії. Тому в нас є сьогодні добровольчі батальйони, і тому в нас сьогодні ще є армія, бо ми стоїмо на плечах тих людей, які не вживали слово «мир» під час війни, а вживали слово «перемога». Бо ми можемо, бо ми сильна нація, бо ми ще не такі історичні водоспади витримували і витримали. І тепер витримуємо не завдяки вам, а всупереч вам. Тому що ви партія угодовців, ви партія, яка заводить сюди російську владу, владу Путіна. В чому феномен отого коду, так, Зе? Треба розуміти, що в найзагроженіший етап державності президентом стає саме він. Такий етап завжди народи, якщо вони розумні, притомні, відповідальні, громадянські, цінують свою державність, вибирають або провідника, або капітулянта. Це є рубіконний вибір, коли ти розумієш, що на кону твоя державність. То мені здається, що якраз в випадку з президентом Зеленським ми отримали такого собі в фізичному вимірі напівпровідника. Це той, хто проводить по собі чийсь струм. Я думав, що він би мав для себе поставити за мету, я метафорично висловлююсь, бути напівпровідником для струму електричного стільця. Аби цей електричний стілець зруйнував, і для того його обирали, ті, хто його обрав, я скажу, хто це. Його обирали для руйнування абсолютно системи, а не для очолення системи. Те, що я бачу зараз, він намагається все ж таки очолити систему. Він діє як потенційний майбутній лідер злоякісної системи, яка буде використовувати всі негативні напрацювання попередників по ручному управлінню, по підгрібанню під себе всіх ресурсів, по усуненню політичної конкуренції, по ручному керуванні кривосуддям, правосуддям і всіма репресивними органами. Тому це перший момент, що я побачив. Чому це стало можливим і де криється отой феномен його рівного постійного ходу електорального без різких таких фіаско, так, що би треба було очікувати? Треба зрозуміти, хто його виборець. Він є президентом аполітичних в своїй суті, інфантилів, тобто наївних людей, з правом голосу. Його виборець є в своїй суті глибоко аполітичний і антиполітичний. І це показує високу оцю рейтинговість. Його виборець до нього не має жодних політичних вимог. Там працює і досі працює, лише критерій він має подобатись. Якщо ви запитаєте у виборця Зеленського, що він скаже, наприклад, про картель дорожній з 36 мільярдів гривень, то він вам нічого не скаже. Багато виборців Зеленського, і я вам клянусь, я сам з ними розмовляв. Вони навіть не знають Путню, нічого, хто такий Єрмак. Якщо ви їх запитаєте, чим увінчався, наприклад, візит держсекретаря США Блінкена, вони, по-перше, ніколи не будуть чути прізвище Блінкен. Вони навіть, може, і не знали про цей візит, тому що як вони на момент свого голосування в урну, а для них, вибачте, що сходити на вибори, що в туалет, це майже одна та сама дія, вони просто прийшли і аполітично проголосували і пішли, і залишилися собою. Вони далі не ведуть свого президента. Вони перед ним не ставлять жодних вимог, жодних претензій. Ви за 2 роки не побачили жодного протестного дійства, власне, виборця Зеленського. А це абсолютний феномен. Тому нема чого дивуватися, а політичні люди, які не цікавилися політикою, глибинами політики тоді, вони і зараз не цікавляться. І вони далі працюють на ірраціональному рівні. Тому в нього залишається вихід – лише вітринно подобатись. Тому всі ці красиві, візуально красиві косоворотки, без глибинного сенсу, що це є, це просто є візуальна естетика – гарно виглядає, симпатично, окей, вийшов на прес-конференцію. Виборці Зеленського не повторять жодної тези свого обранця за сьогоднішню прес-конференцію. В тому і криється його кощей безсмертність, так?
в тому, що його виборці не є політичними виборцями. Вони є ірраціональними, а політичними інфантилами, які просто прийдуть під шумок, проголосують за того, хто подобається, без розуміння, хто це, і підуть, лишаться далі на своїх барбекю, на своїх шашликах, на своїх «яка різниця», а ти там давай махайся, а ти давай там щось змінюй. І я так думаю, що тільки цим можна пояснити оцей так званий код «Зе». Це його невимогливий, абсолютно невимогливий інфантильний виборець. І це вже інше питання, чому така велика кількість виборців стали такими? Такими, які не вимагають нічого політичного і не цікавляться політикою. Так, тому що їм не цікаво цікавитися старими політиками. Так, а на це і все було спрямоване? Він же ж каналізував собою запит на зміни. Його глобальна... Його злочин перед Україною полягає в тому, що він в каналізацію спустив дуже добрий, дуже якісний, насправді, запит на системні зміни. Просто під виглядом Зеленського нам пустишку запустили. Людину, яка не мала і не має бачення засадничого реформування країни. І тому це таке бігання по поверхні, знаєте, я часто це серфінгом порівнюю. Зловив хвилю, виплив, не зловив, ну якби чекаємо нову хвилю, а якщо не чекаємо, то треба його створити. От, до речі, за вишиванку, це ж теж дуже символічно, і ви правильно це розпочали. А я пам'ятаю, що для нього в 95-му кварталі, і це треба пам'ятати людям з курячими мозгами в нашій країні, якщо хтось забув, для нього вишиванка завжди це був символ великого приниження українця. Тому що на сцену 95-го кварталу у вишиванці завжди виходив або він в образі недолугого козака, який показував недолугість такий українців, хохол, так, або цей лисий. Угу. Той лисий, то як він там, той лисий той, якому приліпляли до лисини козацький оселедець, і він в вишиванці стібався над українською ідентичністю. Для них все життя вишиванка – це був предмет стьобу над українством. Тепер цей актор намагається показати, що вишиванка – це красиво. Це не його, а органіку, вибачте, нічим не підміниш. Тут не обманеш. Україноцентризм – це вектор. Це означає, що національні інтереси України для українського президента, для політичної сили мають бути першими, яких він захищає. Звідки я це знаю? Ну мені 46 років, з яких я 25 займаюся психологією, а 12 спецслужбах я служив. Мені здається, що я трохи розбираюся в людях. Я бачу із комунікації, що, які завдання ставляться, наприклад, що вимагає президент. І цього достатньо для мене особисто. Можливо, я помиляюся. Щоб зробити такий висновок. Остап Дроздов, будь ласка, і потім Олег Барна також мають запитання. Доброго дня, пане Олексій. Вітаю, пане Олексій. Так, я хочу вхопитися не за україноцентризм, а за центризм, бо я почув саме цей термін. Так, я би дуже не хотів, аби він був синонімом до «ні риба, ні м'ясо» або «і вашим, і нашим», що, в принципі, воно десь так і прочитується. Так, ви, власне, сказали самі, що йде боротьба проти російського наративу, проти російської монополії на все, що стосується України. Йде боротьба за свою окремішність, за утвердження своєї окремішності. І тут, мені здається, є, от вашою мовою, лише два вектори. Це або проросійська, рускомірна держава, якою є Україна станом на зараз, і тільки вона починає проти цього боротися, або це є, власне, антиросійський проєкт України, про що сам Путін сказав, що він цього найбільше боїться. Він сам нам дає підказку. Люди добрі, хочете бути незалежні, хочете бути європейські, хочете бути українською країною, будуйте антиросію, будуйте антипод Росії. І тут в мене питання до вас, як до людини, яка має можливість донести ці меседжі до першої особи. Чи розуміє пан Зеленський, що зараз іде вибір не за третій шлях, не за якийсь там центризм, який зараз не канає, а, власне, за амбіцію створити в Україні антиросійський проєкт, що означає незалежна, сильна, модерна Україна як антипод Росії? І це вже не центризм. Це, власне, є дуже виразно антиросійське позиціонування. І це, мені здається, абсолютно чітко зрозуміло, принаймні в цій студії більшості осіб. А ви що про це би сказали? Ця студія має специфіку, тому що Західна Україна завжди мала свої погляди на те, як треба будувати
національну державу. Я поважаю цей погляд, але і я, і президент, мені здається, вважає трохи інакше. Чому? В психології це називається контрзалежна поведінка. Тобто, коли я розумію, що я від кого залежу, я починаю робити все, щоб не залежати. І це ще гірша форма залежності. Ні. Якщо ми будемо відштовхуватися від того, що ми маємо бути антиросією, то це і означає для мене позбутися власного шляху, а просто все робити, щоб не бути Росією. Це гірша ступінь залежності. І ми маємо бути Україною. А що таке українська ідентичність? Це дуже складне питання. Чому? Воно просте, як двері. Це дуже складне питання. Пояснюю, для вас складне. Скажіть, будь ласка, хто в студії всерйоз вважає, що Одесу, Донецьк, Луганськ, Харків повністю вдасться перевести на українську мову, наприклад? Хто всерйоз так вважає? Я так вважаю, при державній політиці це можливо. Вся освіта українською мовою і на роботу не брати, якщо державної мови не знають. Соціальний ліфт, і все запрацює моментально, защебечуть. Все не запрацює моментально. Просто соціальний ліфт. Дивіться, в інформаційній боротьбі, як і в політичній, боротьба йде завжди за нейтральну аудиторію. Не ті, хто визначилися за нейтральну. Якщо ми так поступимо, це моя особиста думка, то частину нейтральної аудиторії ми програємо, цільову аудиторію. Вона піде за Росію. Або за третій якийсь Криворожсько-Донбаську республіку, яка і не за Росію, а і не за Україну, а лише за власну ідентичність. Тому що для цих людей рідна мова є російська, і вони її не розміняють, навіть якщо вони ідентифікують себе як громадян України і члена політичної нас конституція. Ми зараз йдемо в дебрі. Ну добре, все. В Конституції є 10-й пункт, який забезпечує російській мові, як і іншим мовам. Але в нас перший абзац цієї Конституції, який каже про те, що українська мова державна. Це і є ідеологія держави, це і є клей, це і є україноцентричність. За державну мову ніхто не спілкується. Я маю на увазі в побуті перевести, в культурі. А ми про побут не говоримо, ми говоримо про вектор держави. Вектор держави, безумовно, українська одна єдина, і про це навіть не можна дискутувати. Мова йде про інше, про зміну культурного кода. Західні політичні науки визначаються, що держава, яка може утримати більше, ніж один культурний код, має більші шанси на розвиток, на побудову відкритого суспільства. Держава, яка утримує єдиний культурний код. Дозвольте мені договорити. Ми можемо подивитися на Польщу. У нас є дві країни, на які ми постійно покладаємося в прикладах. Це Ізраїль і Польща. Польща заплатила за мононацію і монокультуру з суттєвим скороченням власної території і зміною історичної долі, тому що вона завжди була імперським проєктом, таким широким, до речі, Посполіта. А зараз це маленька монолітна країна, яка пішла зі Львова, пішла, які вони вважають польським містом, пішла з Вільнюса, які вони вважають польським містом, воювали на початку Другої світової війни. Дивіться, є небезпека, що якщо ми будемо впроваджувати виключно єдиний культурний код, а в Україні багато культурних кодів, ми полі Україна – це моноетнічна нація. Слухайте, навіть відповідно до перепису. Зрозуміло, етнічна нація. Це єдносіями різних культур. У нас кожне село і кожне місто мають власний герб, про що ми кажемо. Ви абсолютно не володієте етнічними знаннями. Ми є моноетнічна нація. У нас понад 70% українців, навіть відповідно до перепису 2001 року. Ви тому і не проводите перепису, бо ви панічно боїтеся, що в нас тепер 92% українців. Ми нічого не боїмося взагалі. І коли ви говорите взагалі про коди культури, то українців розстрілювали через те, щоб ми не було мононації. І сила українців полягає, власне, у їхній моноетнічності. Так як у цьому полягає сила Польщі. І Польща для нас найяскравіший приклад збереження національної держави. І поляки активно цю національну державу будують. І в них президент не націєцентричний, у них президент націоналістичний. Так само, як націоналістичні президенти у країнах Балтії. Тому країни Балтії є в НАТО. Тому країни Балтії розвиваються. А у нас написано закінчити війну. Війну не закінчують. Війну можна програти або виграти. Тому до того часу, поки у нас будуть такі наративи ніжні, як закінчити війну, в нас війна не припиниться. Ми далі будемо мішенню для Путіна. А мішенню ми перестанемо для нього бути тоді, коли покажемо свої націоналістичні українські зуби. І це не націоцентрична політика, це націоналістична політика, якою йде вся Європа. Тому вони керують сьогодні нами, а не ми керуємо ними. Пане Олексій, можете відповісти, якщо маєте що? І ми ще... Я вітаю цю точку зору, але маю власну і відмінну. Вона полягає в наступному, що Україна, якщо вона буде сповідувати єдиний культурний код і націоналістичний, пройде шляхом Польщі. Тобто скоротиться
приблизно до 5-7 західних областей. Втратять лівобережжя і вихід до моря. Це в яких снах ви це бачите? Невідворотно, це якщо цю політику проводити. Єдиний шлях для нас, тому що ми країна на розломі географічному, на розломі геополітичному. І проблема в чому? Дивіться, тут же ж мова про що йде. Чому ми не можемо повторити шлях Польщі або шлях країн Балтії? Тому що Росія – єдина сучасна держава в світі, яка має центр історичного розвитку, як вони вважають, за межами Росії. Він лежить в Києві. І вона претендує на Київ як центр свого історичного розвитку. І ніколи це не припинить. Хоч ми тричі станемо україноцентричними, Росія завжди буде сюди йти. Я не буду сперечатися з паном Арестовичем, бо це втрачати час. Я просто хочу деякі речі, які тут пролунали, які багато хто не звертає уваги, а це дуже важливо. Коли пан Арестович говорить про українську мову навіть на побутовому рівні, це є вкид в ці райони, які глибоко не цікавляться цим питанням, і в регіони. Для них слова пана Арестовича, вони їх сприймають за чисту монету для цих людей. Їм не цікаво те, що говорить Фернш, що це буде державна мова, це правильно. Це буде завдяки цій мові, її знанню, ти можеш підніматися в кар'єрі, ти можеш будувати свій бізнес, і це буде правильно. Їх цікавить, ага, він сказав, значить, можливо, так і буде. Можливо, у нас на побутовому рівні зараз будуть українізувати. Для них цього достатньо. Це є потенційний виборець Зеленського. Якщо ми говоримо про інформаційну війну, то ми говоримо про те, що так, Росія проти нас вела інформаційну війну, в тому числі в цій війні використовувався і 95-й квартал Зеленського. Хто мені заперечить? Ніхто. Це складова російської інформаційної боротьби на цьому фронті. Тобто Зеленський виступав всі ці роки аж до 19-го року і після 19-го, я перепрошую, як складова російської інформаційної боротьби проти України. Йому перебудуватись, правильно кажу, штаб, що він вдягав вишиванку і виходив, культивуючи ж той, хто вишиванці, той Рагуль. Він що сьогодні змінився? Не проблема, що він сьогодні в косоворотці, а проблема в тому, що в нього косоворотка лишилася в душі. Тому що всі пригадують, я ще пригадую ці кадри на початку війни, як Зеленський сказав, я готовий стати на коліна перед Путіним, щоб там не було. Було таке? Було. Я готовий подивитися Путіну в очі. Так він і сьогодні готовий подивитися Путіну в очі. І перепрошую, давайте будемо чесними. Якби не позиція США, яка сказала, так не буде, це вже все закінчилось, коли був, то далі би ніякого повороту в інший бік. І не було то, що говорить Тарас Тецьків. Можливо, американці, саме завдяки американцям, це все і відбулося. Якщо ми почнемо далі аналізувати позицію Зеленського, та він півтора року, можливо, і більше, йшла повна деморалізація армії. Тому що казати армії, давайте відступаємо, давайте менше буде втрат, якщо ми не будемо воювати за свою землю, буде менше втрат. А якщо ми здамось, втрат взагалі не буде. Просто ми капітуємо. Тобто політика півтора року капітулянства – це не є політика, це не є політика дипломатії. То, що він не вмів, то, що, може, він собі щось нафантазував, чому Україна повинна страждати за фантазії Зеленського? І далі вона знову буде страждати за фантазії Зеленського. Це що я хотів сказати. Оце бажання мірятись, а ти хто такий, а я був на війні. От він був на війні, він був в ДАПі. Він може вміряти. Він був на війні. Я був на війні як журналіст, але я не воював. Розумієте? Кожен займає свою нішу в тому суспільстві. І казати, а от я тобі розкажу. Я знаю хлопчина, який був на війні 2 дні, і йому відірвало ноги. Хто більше воював, він чи ви? Ви не маєте права такого говорити, розумієте? Так, не маєте права, тому що війна вибирає, хто герой, хто ні. А не ти вибираєш герой. Може, на Майдані був поранений, може, в сутичці з Беркутом був, може, прийшов помаранчевий Майдан, може, був на сході під час виборів Ющенка і багато інших. Це я прийшов і помаранчевий, і другий, і в сутичках з Беркутом був. Панове, давайте не будемо переходити на особистості, а вже підсумовуємо. Насправді це дуже складна історія. Мова йде про наступне. Що я, з чим я погоджуюсь з паном Барною? З тим, що ми Русь Україна, а Росія зробила спецоперацію в 18 столітті шляхом, точніше, через суб'єкта, через ректора Києво-Могилянської академії, якого звали Феофан Прокопович, який пояснив Романовим, що вони можуть притязати на спадщину Рюріковичі, якщо вони перейменують Московію на Росію, це Русь грецькою, грекою, і почнуть збирання земель. І з тих пор ця історія триває. І ми маємо зробити зворотнє. Тобто я мрію зробити зворотнє від Прокоповича, Арестовича проти Прокоповича. Повернути нам первенство, спадщину, і вибудувати нову нашу ідентичність на тому, що ми є справжньою Русію, Русію України. І зараз те, що триває,
як і 400 останніх років, я боюсь, ще декілька десятиліть, що найменше, ніяк не залежить від того, ким ми називаємося, яку ми політику проводимо. Росія буде нас атакувати, навіть якщо ми в Росію перейменуємося зараз. Це не... Це от конфлікти, які належать до таких есхатологічних, які не можна змінити через проведення будь-якої політики. Ми приречені на війну з Московією, так як вона є зараз. Я про це кажу. А бачите, Остап Дроздов помітив, що різними словами про одне і те ж. Правильно? Ну, я про це кажу. Найкраще, що ми можемо зробити, це припинити сваритися і єдиним фронтом виступати перед Богом. Між собою ми розберемося завжди. Найкраще, можна репліку? Найкраще, що ми можемо робити, пане Арестович, максимально розбудовувати армію. І бюджет на армію має бути найпотужніший. Це перша сфера. В цьому році він найбільше в абсолютних цифрах. А друге, забрати з Міністерства освіти розпорядження Сережі Квіта про необов'язковість історії України і української мови у вишах. Тому що ці предмети є предметами ідеологічними. А наша з вами розмова провадиться, власне, в контексті ідеологічному. Так. Зверніть увагу. У нас не ідеологічна держава, якщо ви уважно дивитися на... Так, це дуже погано. А Росія ідеологічна держава. І Польща ідеологічна держава. І якщо ми будемо ідеологічною державою, ми виграємо ідеологічний фронт. А ми програємо на ідеологічному фронті. Завжди можна обрати Росію або Польщу в якості до місця проживання, якщо здається, що там краще. Слухайте, ви самі собі суперечите. Ви говорите про зміну наративів, а тепер тікаєте від ідеологічних питань. Тобто нам треба повернутися... Я не тікаю, я наполягаю на ідеологічних питань. Ми багато в чому сходимося, сваримося, але справді знаходить спільну мову. Дроздов, потім Височанський. Я про це й казав. Якщо ми всі розуміємо, що Росія – це наш одвічний, перманентний і, що важливо, майбутній ворог, то цілком логічно на ідеологічному, світоглядному, ментальному рівні позиціонувати свою державу як антиросійський проект. Це дозволяє нам зберігати українську мову, відвоювати простори русифікації. Це дозволяє нам встановляти всі бар'єри для проникнення всього російського, визнати, що російське вбиває так само, як і кулі. І тоді це дозволяє тобі зміцнювати свою державу, а не бавитися в таке, знаєте, що ми ніби Україна, ми тут проти Росії, але то нічого, що у нас буде російське телебачення, але то нічого, що у нас буде потуратися російські там наративи, а то нічого, що у нас буде тут російська мова поширювати свій ареал вжитку, а не зменшувати, як це зробили всі русифіковані країни ще в 90-х роках. Тому того подвійного, перепрошую, це не прийде вже. Вже настав час вибирати, з ким ти і який твій проект. Все. Давайте ще військового послухаємо. Тут нема середини, насправді. Як на мене. Тільки я дуже прошу. Я дуже ціную, Остапе, я дуже ціную, як ти словом це формалізуєш, але мені здається, що ні Україну, ні будь-яку іншу державу не можна вкладати в поняття слова «проєкт». Тому що проєкт – це щось тимчасове. А це екзистенційні речі, буттєві речі. Це буттєві речі Україна. Нещодавно, я перепрошую, один пан навіть заявив, що у житті жінки найкращий проєкт – це народжувати дітей. Оце катастрофа з мовою тоді наступає, якщо це називається проєктом. Тому це не проєкт, це життя. Я в позитивному сенсі. Це життя, це доля. Це доля, розумієте? Жінко є у нашій студії, ще нема слова. Пане Олеже, ми говоримо про те, як Зеленський бачить те, як закінчити війну, те, про що він говорив сьогодні на прес-конференції, ми показували цей уривок. А що ви про це думаєте? Які у вас враження від того, що ви почули в першу чергу від гаранта держави? Я хотів би зараз ще прокоментувати і попросив би пана Арестовича Олексія, так як він десь рахується експертом військовим, щоб він прокоментував, що таке україноцентризм на фронті. От ми знаємо ситуацію, я не володію, бо я спілкуюся з своїми побратимами, які далі працюють, бо це їхня робота. І так якби вже зараз не забороняють працювати, але ніхто не дає команди працювати. Тобто то, що ми навчилися вести гібридну війну, і ми можемо її зараз вести на багато вищому рівні. Наші вороги роблять те, що можуть робити. Якби вони мали би такі можливість, такий досвід, а саме основне, таку кількість патріотичних військових, які вже навчилися працювати, тому що по їхній роботі, і ви це маєте знати, будуть писати методички вже і в американській армії. Чому нема команди? Гібридна війна, значить гібридна. Це не ми, нас там нема. Маєте втрати, які несумісні. Получайте. Що ви далі робите? Чому нема цієї команди? Оцей центризм не працювати і не дозволити і не забороняти. В тому центризм. Так результату не буде, перемоги так не буде.
На яку перемогу ви очікуєте, якщо ми протистоїмо Російській Федерації, яка за гонкою, за потенціалом набагато сильніша нас? В локальну перемогу зараз в гібридній війні, та, що йде зараз на Сході. Локальну перемогу. Тобто ми можемо взяти черговий хутор вольний, щоб потім кожен пробіг з водою за дровами, да, там, обертався загибель одного-двох військовослужбовців. Для чого то утрірувати? Ви знаєте, що перемога – це коли втрати, які Росія приховує, втрати несумісні з їхніми, коли їхня вата вже боїться виходити на пости, коли вони втрачають своїх військових офіцерів і мусять закривати там в Росії батькам, матерям рота. І ми ті втрати можемо помножити, але немає політичної волі, нема команди назвати «взяти». І ми це можемо зробити, і ви це маєте знати, якщо експерт. Такої команди нема. Богу дякувати, що вроді як вже не забороняють працювати, але не дозволяють. Ніколи не забороняли. Перше, друге, я не експерт. Третє, Росія веде зараз щонайменше 8-9 війн в цілому по світу. Ви вважаєте всерйоз, що в Росії не вистачить потенціалу, навіть якщо ми будемо 200 людей, 200 військовослужбовців вбивати на місяць? Вони просто в наказному порядку загонять туди російських військових. Кадрових. Не ті, хто не перший, другий корпус, який насправді є частиною російської армії, а таких вже кадрових з материка. І вони будуть продовжувати воювати, і ще буде дуже довго ця історія. Навіть якщо маленькі Азербайджан і Вірменія воювали безперервно 30 років, то Росія буде воювати. І Іран під санкціями, які калічущі, Іран давно відключений від Свіфта, все одно веде три регіональні війни, що найменше. То і Росія буде воювати набагато більше. Це ми не можемо військовим шляхом зараз в цій ситуації припинити військову агресію російську. Влад Якушев, журналіст і учасник бойових дій. Давайте ще послухаємо одного учасника бойових дій. Дозвольте, я до речення доскажу. Ми вибрали шлях. Я не бачу, як військовий, майор Збройних сил України, я не бачу необхідності сплачувати зараз життям декількох десятків українських військових, 20-30 на місяць, за те, що фронт нікуди не рухається. Навіщо це все? Якушев. Навіщо сплачувати? Якщо б ми отримували якісь військові перемоги, які можна було конвертувати в політичні, тоді так. Це шлях військового, це професія. Я також пішов на фронт, будучи батьком трьох дітей і телезірку, яка могла відсидитися і нікуди не йти. Але тим не менш пішов. Розумієте, якщо б мене вбили, а я багато разів був в ситуації, коли я не знав, чи залишився я в живих. Хто б годував моїх дітей? Вони всі маленькі. Просто, ну, тут. Вони всі маленькі. Тим не менше. Я вам кажу, як людина, який свій вибір зробила, і неодноразово, що я не бачу сенсу зараз із в ескалації бойових дій, в стратегії «давайте вб'ємо 100 ворогів і втратимо 30», тому що Росія завжди може здійняти уровень ескалації так, що і ми будемо втрачати багато. Влад Якушев, будь ласка. А що? Не рухається ж. Ну, ми почув, так. Мене не буду тут слухати, тут є герой, в якого там багато засекречених якихось виходів, про які ніхто не знає. Але... І він в цих виходах, я так розумію, настільки налякався Російської Федерації, що зараз взагалі не вірить в нашу перемогу. Я от сьогодні сижу тут не в вишиванці, а сижу в чорній сорочці. А в чорній сорочці я сижу, тому що для мене це жалоба, то що 2 роки в нас президент капітулянт. Це жалоба за тими хлопцями, які загинули за цей час, поки було всеосяжне перемир'я. Сьогодні в нас гарант казав на прес-конференції, що він по цеглинках він збирає перемогу зараз України. Я думаю, що він зараз не по цеглинках збирає перемогу України, а збирає надгробками наших хлопців, які загинули під час всеосяжного перемир'я. Не бачите можливості, як перемогти цю війну? Так що, давайте ми здамося, чи що? Це такий в нас варіант. В чому капітуляція? Назовіть хоч один крок. В чому капітуляція? Розведення військ. Заборонення Луганська, Золоте. Не було розведення військ? Скільки спроб розведення було до Зеленського, ви знаєте? Як вони закінчувалися? 19. Як вони закінчилися з першим пострілом? Повертались назад. Що таке розведення? Ми що, відійшли, а росіяни ні? Та росіяни ні, тому що це навіть почитайте. Вони підійшли добре. Почитайте ОБСЄ. Звіти ОБСЄ, почитайте, які кажуть, що вони повернулись на свої позиції. Стоять військові не в формі з написом «Центр розведення». 100 людей там, де раніше 100 стояло, не так? Я перепрошую. Ви розумієте, в чому різниця між мною і вами? Коли вам кажуть хтось, а я. Я читаю звіти. А я всю життя військової розвідки. Як ви вважаєте? А я рік на фронті теж. Стан речей.
Я перепрошую, коли підсумами на позиції морпіхів мали завести цілу інспекцію, яка мала нашу позицію проінспектувати. Можна багато казати проти Порошенка, але при Порошенку такі речі не дозволялись. Розумієте?